попередня влада, вся каденція Порошенка провалила основний тест. Вона не змогла пояснити своєму народові, навіщо це все. От навіщо кожен день якась людина, яка має дітей, яка має сестер, яка має якесь своє життя, просто гине. Не пояснили, навіщо. Кожен з них має свою відповідь, але держава це не дала. Плюс, все ж таки, мені здається, що генераційно ми програли цей момент, коли формується нова модерна нація. І в нас просто, власне, не з'явилося достатньо кількості тих пасіонаріїв, які є, власне, модерно-українськими. В нас основним, я про це вже казав, основним носієм ідентичності для мене зараз є, це про таки перехідна генерація від совка до чогось такого, що включає в себе руський мір. Моя країна, воюючи з Росією, не хоче виходити з Росії. Досі. Вона далі себе мислить частиною цієї абсолютно злоякісної концепції руського міра. Тому, якщо держава не працювала над тим, аби все ж таки відтісняти це, маргіналізувати це, то тепер приходить час розплати.